Ціна питання президента – 10 мільйонів доларів. Бізнесмен-утікач Олександр Онищенко оприлюднив чергову порцію компромату на Керманича. В аудіозаписах фігурує чоловік із голосом, схожим на Порошенковий, який обговорює з Онищенком питання закриття кримінальних проваджень проти одного з міністрів часів Януковича за гроші. У фракції БПП записи вже назвали фейком і відмовились коментувати. Нардеп-утікач Олександр Онищенко довів, що справді має плівки з голосом, схожим на президентський. 2 роки він уже в мандрах і тільки зараз вирішив оприлюднити один із записів. Його він анонсував іще в ефірі ТСН тижня місяць тому. Учора Онищенко оприлюднив його цілком. На записі Онищенко переказує співрозмовнику прохання міністра-втікача часів Януковича Миколи Злочевського. В обмін на долю в своєму газовому бізнесі Злочевський просить припинити переслідувати його. Голос, схожий на Порошенків, відповідає мовою агресора. Економіку на то 50 на 50. Ну і що там працює передачу, ми не на курсі, що вам там вже поставили до порядка там на ваші предприятия, ви потім вернувся, і вони були на 10 мільйонів доларів для газу. Да, я курсі. Тобто, коли готові свернути цей долг, включити цей теж в розчет, ну, от такі приближення я попросив передати для вас. Коля, хороший парень. Я подумав, що вам не делать. Про перемовини між Злочевським та про президентськими людьми нам стало відомо ще 2 роки тому. Свідки передали нам фото з зустрічі Злочевського з народним депутатом від БПП Ігорем Кононенко. Буквально за кілька місяців після цього нардепи та урядовці відвідували Монако і взяли участь у бізнес-заході, організованому Злочевським. На цьому заході були, зокрема, нардеп від БПП Ніна Южаніна. Сьогодні в Раді на запитання про плівки Онищенка Южаніна помітно рознервувалась. Слухали її, і мене взагалі це не цікаво. Через кілька місяців після поїздки в Монако в Україні стало відомо про повне закриття справ у ГПУ на Злочевського. Те, що проблема Злочевського могла вирішитися за участі президента, свідчить завершення розмови на плівці Онищенка. Голос, схожий на президентський, обіцяв подумати над долею Миколи. Коли передали тобі? А коли можна узнати, отримати якесь рішення? Давай через неділю попросили приїхати, ми зустрінемося, потім місяць. Думки депутатів щодо автентичності записів розділилися, залежно від політичної орієнтації. Наприклад, Сергій Власенко з «Батьківщини» вірить у їхню справжність. Ну, я спілкувався з Петром Олексійовичем багато років. Голос подібний. Правда, що він по буті російською мовою говорить? Так. А от представниця президента в парламенті – ні. А до того моменту, доки не відбудуться ці процедури, я вважаю, що це фейк. По буті Порошенко українською чи російською? Українською. Вами завжди Україна? Завжди. Адміністрація президента у відповідь на плівки була лаконічною. Фейки не потребують коментарів. Антикорупційні органи також відмежувались від плівок. Ми зверталися до Олександра Романовича, щоб він надав нам оригінали, щоб ми могли провести експертизи. Обіцяв, але так і не надав. Утім, у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі твердять, що будь-які кримінальні провадження стосовно президента може розпочати лише генпрокурор. Але Юрій Луценко наполягає, що не зможе з цими плівками нічого зробити, окрім як послухати. Будь-які кримінальні провадження щодо вищих посадових осіб, починаючи із обласного рівня і догори, є виключною компетенцією Національного антикорупційного бюро. Сам Онищенко коментарів не дає, бо бере участь у кінних перегонах. Ольга Василевська, Валерія Ковалінська, Ольга Павловська, Спецкор 2+2.